Ввечері 2 жовтня Дніпро та Кривий Ріг долучилися до всеукраїнської акції «Ні капітуляції». Серед учасників – військові, громадські активісти та пересічні городяни. За правопорядком слідкували поліціянти. Люди вийшли висловити рішучий протест проти узгодження Україною 1 жовтня формули Штайнмайєра. Як відомо, її планують включити до закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. У Дніпрі на акцію зібралися більш ніж 300 людей, у Кривому Розі – близько сотні. Учасники назвали збори виключно мирними і попереджувальними. Люба угода з Росією не варта нічого. Люба угода з Росією – мирна, добра, яка заставляє, примушує нас зробити поступки – це злочин. Побратимами достатньо першого пункту там відвода військ і амністії бойовикам. Я вважаю, що люди, які вбивали українців зі зброєю в руках, не можуть бути амністовані. Як ні, звісно, що це іменно, то ні, звісно, к чому це і приведе. Я боюсь, мені страшно, у мене діти.